Знову горло. У нас є лізак. Лізак, він болю в горлі тільки так. Ну а далі передвиборча кампанія, яка триває, вона в розпалі. Кампанія виборча до місцевих виборів. День голосування пройде, нагадуємо, 25 жовтня. Я звертаюся, і ми звертаємося до вас як до свідомих громадян, які мають право на голос і на вибір. Та вже зараз ЦВК оприлюднили нововведення, які чекатимуть на нас на виборчих, власне, дільницях. Ну і до того ж, ЦВК створив портал, на якому можна буде поглибити знання про вибори, про принципи голосування, а також їх організацію. Також це має заохотити все більше людей прийти таки на дільниці. І от, до речі, чи підуть люди голосувати, власне, дізнавався наш черговий кореспондент Олександр Чередніченко. Саша вже з нами на прямому зв'язку. Сань, привіт тобі! Ну, розказуй, що ти там дізнався? Доброго ранку, студія, доброго ранку, глядачі. Зараз ми під стінами ЦВК. Я хочу сказати, що так, в цьому році місцеві вибори пройдуть з деякими нововведеннями. Одне з них буде пов'язано з коронавірусом, і зараз детальніше про це розповім. Напередодні на офіційній Facebook-сторінці Центральної виборчої комісії з'явилася інформація про те, що на дільниці виборцям обов'язково потрібно буде приходити у масках. Зняти її дозволять лише для того, аби ідентифікувати людину. Так само потрібно буде прийти з власною ручкою. Ну і, звісно ж, не забувайте про паспорт. Також на вході буде температурний скринінг і обов'язкова дистанція між виборцями в 1,5 метри. Цікаво, що для виборців з ознаками респіраторного захворювання у приміщенні буде окрема кабінка та скринька для голосування. Тобто таких людей на голосування все-таки допустять. Виборець на самоізоляції чи обсервації зможе голосувати за місцем перебування. Для цього потрібно буде подати заяву до дільничої виборчої комісії. І ще, друзі, що важливо відмічу. Вперше, внутрішньопереміщені особи теж зможуть проголосувати на місцевих виборах за місцем фактично проживання, попри адресу реєстрації. Для цього потрібно було подати заяву про зміну виборчої адреси на сайті Державного реєстру виборців. А от, до речі, друзі, знаєте, аби заохотити людей йти на вибори та зробити їх більш підкованими в цьому плані, ЦВК запустив безкоштовний портал, який називається «ЦВК Просвіта. Курс просто про вибори». Навчання відбувається у вигляді інтерактивної інтернет-гри у доступній і жартівливій формі. Кожен хоче зможе особисто початитись на тему виборів із Платоном, Черчиллем, княгиною Ольгою та іншими поважними особами. Я вчора, до речі, вже цей сайт протестував і, знаєте, дійсно дуже зручний, є дуже багато класних питань, на які, друзі, над якими поламати голову можна буде навіть з малечою. Дуже цікаво, повірте. Вчора також, знаєте, поспілкувався з киянами і хочу відзначити, що їх активність на майбутніх виборах буде досить високою, навіть і без таких порталів, де можна поглибити свої знання про вибори. І вчора я вже з ними, з киянами, поспілкувався, і вони мені розповіли, за яким принципом будуть обирати кандидатів та чи взагалі підуть на вибори. Прошу пряму мову. Підете голосувати чи ні? Так, обов'язково. Як показує практика, від цього багато чого залежить. За яким принципом ви будете обирати кандидата, за якого віддасте голос? Для мене принцип – це те, що було зроблено, скажімо, в минулі періоди. Обіцянки – це добре, але ну, вони, скажімо, нічого не дають. В мене гарна пам'ять, я пам'ятаю, хто що казав, хто що обіцяв. Напевно, якимись вже виваженими вчинками, що людина робила. Щоб не було так, що ми знову всі, як то кажуть, один популізм був, багато обіцянок. Іду. Тому що я живу в цьому місті і я хочу приймати рішення про своє майбутнє. Наш менталітет іноді нам каже, що ну що я там піду, що я там зміню, а насправді дійсно наша думка має значення. І тому мені здається, що актуально було завжди. А зараз важливо усвідомлювати ще раз і ще раз, що ми приймаємо саме рішення про те, що відбувається у нас в місті, в країні і загалом. У кожного повинна бути своя громадянська позиція. Якщо я не віддав свій голос за свого кандидата, то цей голос може потрапити куди завгодно. Підемо. Всі сім'єю підемо. Нас хвилює доля нашого Києва і як далі будуть продовжуватися розвиток. І головне, щоб була в нас стабільність.
До речі, так само я питав у людей і про те, чи не пропонували їм за давньою українською звичкою гречку за їх голос. Про це мені сказали, що поки що такого їм ніхто не пропонував, бо, мабуть, здається, зарано, бо ж повторюся, що вибори будуть 25 жовтня. Тема гаряче розуміємо, тож будемо активно за нею слідкувати. Наразі це вся інформація. Студія.